Привіт, друзі! Крінж новини, цікаві новини із Запорєбріка. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо у Росії. Новий обвал рубля, який після невеликого періоду затища знов почав падати по відношенню до долара та євро. Російський економічний аналітик Анатолій Несміян зазначає, що незважаючи на зусилля російської влади, дива з карбованцем не сталося. Знову починаються новини з біржі. Дива не сталося. Євро знову 106 рублів, долар 96. Центробанк зміг підтримати руб Біль, що падає і збив емоції, але фундаментальні причини за межами його влади, оскільки вони лежать в галузі зовнішньої політики, пише він. За словами експерта по російській валюті завдає удару найсильніший дисбаланс між валютним імпортом та експортом. Цілком можливо, що саме такий ефект і передбачали західні фінансисти, які не стали створювати критичних проблем на шляху товарних поставок до Росії, але при цьому створили величезні труднощі про фінансових розрахунках. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першим отримати. Інформацію, підсумок уже проявився, хоча минуло лише півтора року після початку війни, і приблизно половину цього терміну створювалися бар'єри і санкції. Вийшло краще, не придумаєш. Дезбаланс, що виник буквально руйнує фінансову систему Росії, витягуючи з неї валютні накопичення, залишаючи замість них відверте сміття у вигляді неконвертованих валют країн третього світу. Все інше зроблять об'єктивні фактори. Пише він. Тиск влади РФ на експортерів, яких змусили збільшити обсяги продажу валютної виручки, може лише короткостроковий ефект. У плані стабілізації курсу рубля, оскільки експортери і так продавали 84-88% валютної виручки. У зв'язку з цим курс знов може піти за 100 рублів за долар. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.